особливого складу люди. Тому що, от скажіть мені, що таке музика? Це технічно коливання вібрацій, але музика – це значно більше, ніж просто коливання вібрацій в повітрі. Музика – це стан душі. Я вірю, що всі музиканти приходять на цю землю з якоїсь особливої планети музики. Так? Правда? Для чого ви вибрали свій шлях у музику? Мені цікаво. Що для вас музика? Хто мені скаже? З діточок, можливо. Чому ви займаєтеся музикою? Не тому, що...